Президент заслухав доповіді головкома ЗСУ Олександра Сирського та начальника Генштабу Анатолія Баргілевича щодо ситуації на фронті. Зокрема, обговорення стосувалося і Донеччини, і Покровського напрямку, зокрема, також Харківщини. Про це глава держави розповів у щовечірньому відеозверненні до громадян. Давайте почуємо. Також обговорили деякі наші принципові рішення, кроки, які готуємо, щоб окупант втрачав більше своєї логістики, більше техніки, більше своїх надій розширити війну. Для Росії все це повинно закінчитися програшем, і тільки так програє сама ідея війни проти України. Ми робимо все для цього і зброєю, і дипломатією. Відповідні процеси йдуть.